Так много хакеров. Наверное так, что в России почти 150 миллионов человек, хорошие интернет-каналы и не самая благоприятная экономическая обстановка. Активисты есть везде, и они очень неоднородны. Иногда у них появляются государственные спонсоры, иногда они занимаются своим делом чисто за идею. А утечки — это всегда занимательно. С этими атаками на инфраструктурные всякие объекты, это, я думаю, подготовка нынешнего режима к возможной войне, не гибридной, а нормальной войне с Западом, со странами НАТО, который, к сожалению, нынешний российский режим готовится. Фінансовий сектор є лідером щодо зацікавленості хакерами. Да? І найбільше атаки йдуть саме на фінансовий сектор. Атаки на банківську систему кожен день, в цілому за один квартал це більше мільйона атак. Різних типів, різного виду. Можна приклад навести, який досить цим відомий, да? Це кібератака Пітя. Як показує наша інформація по статистиці, основним суб'єктом держава, з якої йдуть атаки, да, є в тому числі Російська Федерація. Атаки були, ну, наприклад, звичайний тиждень ми фіксуємо десь біля 10 тисяч інцидентів. На першому турі ця кількість зросла майже в 10 разів. Другий тур – майже в 20 разів. Основна маса випадків інцидентів, яка фіксується, це так звані скануючі атаки. Вони сканують всі системи, виявляють у них вразливості, отримують доступ і продають цей доступ вже тому, хто в ньому зацікавлений. Certainly fits Russian goals to divide Europe, to weaken the European Union. But Russia is only succeeding because it's playing on real divisions within Europe. It's accentuating and exacerbating those feelings. But those feelings, unfortunately, what are we, 80 years after the end of World War II, are still there. We did a comparative study of Estonia and Latvia and Lithuania to look at what narratives were being pushed, and we found that there were three common narratives that were being pushed at each of these countries. Playing off Baltic Nazism, talking about how these states discriminated against Russian minority populations, and the idea that the integrity and the efficacy of these states was disappearing over time. На сегодняшний день я состою в антиукраинском центре, который действует в Москве, под руководством который напрямую подчиняется Ильнару Арцемби и Владиславу Суркову. В деятельности этого центра принимают участие десятки людей, которые регулируются не только из администрации президента, но и российские спецслужбы. Активно работают по созданию негативного информационного поля в Украине. Осуществляется это посредством функционирования десятков сайтов.
only looked at six countries across Europe, and we only looked in the last 3 months. And what we found that just during that period, the content we found and flagged to Facebook and Facebook took down was the specific networks, that we flagged to Facebook. The content on them alone was 760 million views. So that's the tip of the iceberg compared to what is likely out there in the rest of the European countries. Most of the pages that were taken down were functioning for 2 or 3 or 4 years. So the tip of the iceberg is 760 million views of this info. Тут бизнес, YouTube контакт из правоохранительной России, можно спросить, правоохранительной российских спецслужб, або из правоохранительной людей, близких до российской политической верхинки, та запропонувати цим людям швидкий розвиток проросійської ідеї в соціальних мережах, орієнтованих на українську цільову аудиторію. У 2017-му трапилось через програму «Медок» в нас розвернувся по всіх системах вірус Петя. Це також була APT-атака. І багато держав, в тому числі Україна, віднесли це до цих витоки, цих проблем до країни-агресора. І, відповідно, деякі держави застосували певні санкції і заходи у відповідь на це. Тобто це на міжнародному світі стає вже практикою, коли за втручання держави відповідають чи самостійно, чи колективно шляхом застосування санкцій. І роблять це, виходячи з атрибуції, таке поняття, яке відносить зловмисну діяльність до відповідальності тієї чи іншої держави. Не просто злочинців, а саме тих, хто діє в інтересах інших держав, або під егідою чи керівництво Збройних сил, розвідуправлінь інших держав.